Заяву проти закону про наклеп для президента підготували редактори провідних львівських видань. Я передаю вам цю спільну заяву. Крім 6 редакторів, які видали свої газети з білими першими полосами, до цієї заяви доєдналися більшість керівників засобів масової інформації. Серед них є і керівники радіо, керівники телебачення, керівники інтернет-видань. У столиці журналісти вийшли на протест із чистими папірцями – символом порожніх новин. Вимагають відкликання проєкту регіонала Журавського, за яким наклеп може каратися як величезним штрафом, так і дворічним ув'язненням. Ми вимагаємо, щоб депутати завтра в парламенті скасували голосування в першому читанні і цей закон не був прийнятий, тому що ми вважаємо, що він становить загрозу і для свободи слова, і для розвитку громадянського суспільства. Проте існування такого закону загрозливе для самих же ж представників влади, кажуть у Львові. Тобто небезпека цього закону, що в принципі кожна людина за дурницю може потрапити за грати. Не тільки ми журналісти, навіть ви. Якщо ви комусь сказали щось образливе, умовно кажучи, будь-яка людина, бо влада може завтра, в принципі, помінятися. Тому мені здається, що і влада повинна розуміти, що вона робить. Вона може і для себе зробити невелику небезпеку цим законом. Михайло Костюк з журналістами наче й погоджується, але великої небезпеки саме для Львівщини не вбачає. Здорова дискусійна площадка, майданчик відкритий, ЗМІ багато, думка кожного вільна. Треба все зробити для того, щоб так залишилося. Власне, сьогодні, але нема гарантії, що так буде завтра. Ну, ми для того збираємося, щоб довести думку і вашу, в тому числі, і інших представників засобів масової інформації до влади і до Верховної Ради. Слухання скандального законопроекту у парламенті має відбутися у вівторок. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.